Привіт, друзі! Радий зустрічі з вами. Вітаю вас! На дворі вже кінець квітня, скоро вже травень, продовжується карантин, і коронавірус знаходить все більше і більше своїх, так би мовити, жертв. Людей стає все більше захворівших, і це тенденція не тільки в нас, в Україні, але й тенденція по всьому світу. І слава Богу, що у нас, в Україні, були прийняті міри, і я рахую, що вчасно, і людей не так багато захворівших, як в Європі, як в Америці і навіть в сусідній Росії. Там дуже багато захворівших. Але це все такі великі справи, карантин продовжується. А я хотів торкнутися такої невеличкої теми, повсякденної, так би мовити. Але вона також напряму зв'язана з епідемією коронавіруса. І про це зараз хочу з вами поговорити. Друзі, про весну я згадав недаремно. Тому що кожної весни, уже в цей час і навіть набагато раніше, ми мали змогу купити і ласувати свіжою овочевою продукцією із наших фермерських господарств. Іменно українських. А зараз, сьогодні зайшовши в магазин, однієї з таких досить відомих мереж торгових, не буду казати, яка це мережа, от, щоб не робити рекламу і антирекламу, я купив якийсь невеличкий продуктовий набір. І що я вам хочу сказати? На смак це зовсім не те, що вирощують наші фермери. Я завжди на базарі міг купити дуже доброї якості наші овочі, перші весняні, і вони були зовсім інші по смаку, вкусові якості зовсім інші, і я думаю, вони набагато були корисніші, ніж то, що ми можемо купити в мережах, в магазинах. По зовсім, вони на вигляд класні, звичайно, але мені здається, що наші не гірші, це як мінімум. Ну і ціна зовсім інакша, це також немаловажно. І саме головне, малий бізнес весь стоїть. А наш уряд дозволив працювати одним і заборонив працювати іншим. І як це зрозуміти? Але ми живемо в Україні. І наша влада починає дослухатися до людей, до малого бізнесу, до середнього, тільки тоді, коли виникає якась майже революційна ситуація, коли виникає Майдан, чи ще щось подібне. І от сьогодні вже люди почали бастувати, перекривати дороги, тому що їм прийдеться викинути всю свою продукцію. Все те, що було вирощено на цих фермерських господарствах. І сьогодні засоби масової інформації показували людей, які просто далі вже не можуть так жити. Тому що продукція вся стоїть, прибутку ніякого, величезні втрати. І наші фермери просто готові йти вже на Майдан, знову виходити. І дуже добре, що почула влада, що почув президент і був посланий такий меседж, що вже в середу в Кабміні мають проголосувати за те, щоб відкрилися ринки. І це дуже класно. Я рахую, що це класно, тому що, якщо таке станеться, звичайно, я взагалі не маю відношення до фермерства, до цієї продукції, що вони вирощують, але кожна людина купляє овочі, фрукти. І як класно все-таки, коли ці овочі, фрукти вирощені в Україні. Нічого проти не маю проти закордонних продуктів, які приходять до нас. Але як багато людей зможуть отримати плату за свою роботу? Скільки ринків відкриється? Скільки людей почне отримувати якийсь прибуток? Загроза масових протестів починає приносити вже якісь результати. І це добре. Тому що люди, дуже багато людей, в яких цей пік сезону проходить, вони не отримають ніякого прибутку. І взагалі, дивіться, послаблення для великого бізнесу з самого початку карантину вони вже були. Тому що працювало багато мереж продуктових, і не тільки продуктових, не буду казати знову ж таки, які. І якщо логічно подумати, хіба в закритих приміщеннях
можливість отримати чи підхватити той же самий вірус є менше, чим на відкритих площадках, чим на ринках, чим на базарчиках. Звичайно, що ні. На свіжому повітрі, навпаки, мені здається, що можливість підхопити коронавірус є меншою. Кабмін запровадив декілька етапів виходу з карантину. Ці етапи послідовно почнуть відбуватися вже в травні місяці. І я не буду про них розказувати в ЗМІ, в засобах масової інформації. Про ці етапи давно вже все написано. Коли, хто, який вид підприємництва буде починати працювати, кому буде дозволено. І це не головне. Головне те, що потрібно чути людей, потрібно чути малий і середній бізнес. Тому що після закінчення карантину взагалі половина малого бізнесу може закритися. Тому треба діяти. Взагалі це відео, друзі, я вирішив записати тому, що сьогодні побачив по інтернету людей Херсонщини, фермерських господарств Херсонщини, які просто викидали ці огірки, цю свіжу зелень вирощену, вони викидали просто її на дорогу, на трасу, перегородили трасу. І я взагалі, коли почув цей репортаж, я таки зробив свої невеличкі висновки і захотів поділитися з вами. От. Тому що ця справа, це вроді ми тут в Києві, да, а Херсон там, але це все взагалі взаємопов'язано. Ми кожного дня ходимо в магазин, кожного дня ходимо, щось купляємо, тому що їмо. І це все стосується кожного з нас. І дуже шкода цієї людини, яка викидала свою продукцію, яка була вирощена чесно, без всяких схем, на рідній Херсонській та Миколаївській землі, на нашій рідній українській землі. І тому що в нас є бюрократія, вона нікуди не ділася, і є перешкоди, і немає якогось розумного вирішення цих проблем. Цих всіх проблем, які завжди є в малого, середнього бізнесу. Тому що великий бізнес, я проти нього нічого не маю, він розбирається своїми проблемами завжди сам. От. А оці малі підприємці, які вирощували, але не мають де збути товар, це дуже шкода, що так зараз виходить в нас. Тому будемо надіятися, що цей карантин буде скоріше закінчуватись, або не то, що закінчуватись, а будуть вводитись якісь межі. От, і якнайшвидше буде бізнес виходити працювати. Було б дуже добре, щоб найближчим часом почали вирішуватись всі ці проблеми. Щоб не було карантинного майдану, щоб влада чула людей, підприємців, малий бізнес. І це все вирішилось. А вам, друзі, я хочу сказати, будемо оптимістами, будемо надіятись на краще. Всім добра. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже чекаю від вас коментарів. Мені дуже важливо почути, що ви думаєте з цього приводу. Хочу побажати вам всього найкращого, не хворіти, і до нових зустрічей!